Працюємо. Математику. Зошит у вас залишився, так? Не дивлячись на те, що ми з вами вже закінчили наш підручничок, але все одно, будь ласка, у нас з вами завданнячка на повторення залишаються, так? І ми будемо з вами працювати, і буде домашнє завдання, тому не розслабляйтеся. Так, будь ласка, отже, я говорила, що сьогодні ми будемо з вами починати урок із математичного диктанту, тому, будь ласка, налаштовуємося на роботу. Я говорила вам повторювати і пригадувати таблицю множення 2, 3, 4, 5, тому що математичний диктант буде з приводу, будь ласка, ось цих таблиць множення та, звичайно, таблиць ділення. Сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати і пригадувати таблицю множення на 5, виконувати, розв'язувати задачі, приклади, рівняння. Тому, будь ласка, вирази з іменними даними, тому, будь ласка, будемо, будь ласка, починати працювати. Так, будь ласка, сьогодні давайте запишемо у нас, по-перше, ми, як завжди, поки нічого ще не записуємо, так, як завжди у нас з вами починається із такого налаштування, так, не відходимо від наших традицій, так, але, будь ласка, отже, таке невеличке усне опитування на повторення. Скажіть мені, будь ласка, якою арифметичною дією можна замінити додавання одинакових чисел? Множенням, правильно. Як називаються числа при множенні? А ну, будь ласка, як? Добуток. Мовчіть краще, якщо ви не знаєте. Перший множник, другий множник, добуток. Що показує перший множник, а що показує другий множник? Пригадуємо, що показує перший множник? Число, яке взято, наприклад, 4 помножити на 2. 4 показує це число, яке взято скільки разів? 2 рази, так. Як називають математичний вираз, у якому два числа поєднано знаком множення? Як називають цей математичний вираз? Пригадуйте. Це повторення спочатку, це повторення з другого класу. Я включила, вже йде у нас повторення, я включаю теми, які це вже теми, ми ці вже з вами проходили. Як називається математичний вираз, у якому два числа поєднано знаком множення? Ну, дивіться, якщо при дії додавання ми знаходимо суму чисел, при дії віднімання – це різниця чисел, то при дії множення – це що? Це добуток чисел, правильно. А що треба зробити, аби записати добуток двох чисел? Помножити, правильно. Що треба зробити, щоб знайти значення добуток двох чисел? Щоб знайти значення добутку двох чисел, помножити. Якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел, у результаті якого одержимо нуль? Ділення. Так, як називаються числа при діленні? Ділення-дільник частка. Скажіть мені, будь ласка, а як називають вираз, у якому два числа поєднані знаком ділення? Ну, якщо там було добуток чисел, то тут частка чисел. Що треба зробити, щоб записати частку двох чисел? Поділити. Що треба зробити, щоб знайти частку двох чисел? Також потрібно поділити. Добре, давайте швиденько, будь ласка, знайдемо результати. 89 додати 1. 90, 50. 40 додати 47. 46. 40. 40. Будь ласка. Добре. 70 відняти 30. 40. 49. 50. 50. 52. Добре. А тепер, будь ласка, нам потрібно написати зараз, ми зараз це число будемо записувати каліграфічно. Напишіть каліграфічно число, яке на 6 більше за 19.
25. Добре, записуємо. Сьогодні у нас 23 травня, класна робота, і каліграфічно записуємо число 25. Це. Так, будь ласка, ну що ж, починаємо працювати на повторення. Під каліграфічною хвилинкою записуємо математичний диктант МД. Це. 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 Є? Так, будь ласка. Пам'ятаємо, ми записуємо тільки що? Відповідь. Так, будь ласка, тільки відповідь. Збільшити 2 у 6 разів. Збільшити число 2 у 6 разів. Мовчки. Наступне. Знайдіть частку від ділення 18 на 2. Знайдіть частку від ділення 18 на 2. Повторіть, пожалуйста, ми завісли. Повторіть. Як завжди. Знайдіть частку від ділення 18 на 2. Наступне. У скільки разів 16 більше від 4? У скільки разів 16 більше від 4? Знайдіть, будь ласка, добуток чисел 9 і 3. Знайдіть добуток чисел 9 і 3. Зменшіть число 36 у 4 рази. Число 36 у 4 рази. Це. Знайдіть добуток чисел 7 і 3. 3 і 7. Знайдіть добуток чисел 3 і 7. Це. Добуток чисел 20. Перший множник 2. Який другий множник? Добуток чисел 20. Перший множник 2. Який другий добуток? Просто число запишіть. Як знайти другий множник? Це якраз у вигляді рівняння можна. Але ви просто записуєте відповідь. Є? Є. Так, будь ласка, наступне. Швиденько. О, господи, так хочеться вам щось таке. Так, 4 збільшити у 6 разів. 4 збільшити у 6 разів. Добуток чисел 2 і 2. Знайдіть, будь ласка, частку чисел
20 і 4. Будь ласка, ділене 18, дільник 3. Яка частка? Ділене 18, дільник 3. Ділене 18, дільник 3. Що повторювати? І останнє. У скільки разів число 28 більше за 4? У скільки разів число 28 більше за 4? Все. Будь ласка, перевіряємо. Перевіряємо відповіді. Я називаю відповідь, ви її обводите в кружечок. Поклали, щоб я все бачила. Тільки обводимо кружечком і все, більше нічого. Так, отже, перша відповідь 12, 9, 4, 27, п'ята відповідь 9, будь ласка, шоста відповідь 21, сьома 10, восьма 24, дев'ята 4, десята 5. Шоста – шість, ой, шоста, кажу, одинадцята – шість і дванадцята – сім. У кого всі дванадцять правильно, то ставимо, будь ласка, буковку В на полях, це відмінно. У кого менше, ніж десять, то це буковка Д, сім, Д. У кого десять, дванадцять відповідей, це буковка В. У кого менше десяти, сім. 9 правильних відповідей. Це Д, буковка добре. У кого від 1 до 6, ну 6 правильно відповідей, 6, 5, 4, це буковка С, середній рівень. Ну і в кого менше 4, то це вже, звичайно, початковий рівень погано. Будь ласка, всіх останніх я, будь ласка, перевірю. Ті, хто тут знаходиться, потім принесете, я перевірю. Всі інші можете сфотографувати і відправити мені. Ну, а ми продовжуємо наш урок повторення і, будь ласка, записуємо, починаючи роботу із завдання. Завдання посередині записуємо. Завдання. Завдання, будь ласка, на повторення. Розв'язуємо рівняння на знаходження невідомого зменшуваного від'ємника, доданка, добутка та діленого та дільника. Завдання на повторення легенькі, тому що це дитячі приклади. Отже, x відняти 4 дорівнює 27. Як ми? Давайте пригадаємо правило. Як ми знаходимо... як ми знаходимо невідоме зменшуване до різниці додати до різниці додаємо що від'ємник. Отже, будь ласка, Вова, коментуємо. X дорівнює чому? X дорівнює 27 додати 4. X дорівнює скільки? 31. Замість x ми підставляємо значення 31 мінус 4 дорівнює 27. Отже, 27 дорівнює 27. Рівнянечко дуже легесеньке. Наступне. Знаходимо невідоме ділене. Як ми шукаємо невідоме ділене, Кароліна? Правило пригадуємо. Ну, якщо зменшуване ми додаємо, то ділене що ми повинні зробити? Віднімати. Ой, ділити. Ну, якщо у нас, я завжди говорила, що віднімання пов'язане з діленням, додавання пов'язане з множенням. Ну, якщо ми при дії віднімання шукаємо зменшуване дію додавання, то ділене ми шукаємо яке? Якою дією? Множення. Отже, x дорівнює 8, помножити Кароліна на 4. Скільки 8 помножити на 4? Тридцять два. Замість ікса ми підставляємо значення 32. Записали. Будь ласка, наступне рівняння. Швиденько дописуємо.
Рівнянечка легенькі, тут нема що вже думати і дописувати. Тут вже можна, я не знаю, закритими очима його писати. Наступне рівнянечко. Отже, дія множення. Як ми шукаємо невідомий множник? Будь ласка, дією Давид Коршаков ділення. Будь ласка, що на що, будь ласка, ділимо? Давай, Давид Коршаков, коментуй. Скільки буде 28 поділити на 4? Х зарівнює 7. 7. Так, замість 7 із х ми підставляємо значення 7. Коль, швидше чуть-чуть. Отже, 7 помножити на 4 – 28. 28 дорівнює 28. Записали. Молодці. Наступне рівнянечко. Дія додавання. Якою дією, будь ласка, ми шукаємо доданок? Піднімання. Так, давай, Денис Сидоренко. Х дорівнює 28 підняти 4. 28 підняти, ну якби ще ви мені в цих прикладах робили помилки, то я б була б взагалі в шоці. Буде 24. Отже, 24. Між 24 і 28. Буде 28 дорівнювати 28. Отже, такі в нас маленькі, легенькі на повторення були у нас з вами рівнянечка, записали. Так, ну що ж, крокуємо з вами далі. Крокуємо з вами далі, будь ласка, і записуємо вирази. Вирази з коментуванням. Перший вираз Злата Свистун. 8 поділити на 4 дорівнює 2, і 5 умножити на 2 дорівнює 10. Дорівнює 10, записали. Так, швиденько, наступний вираз. Софія Якименко. Софія, мікрофон виключений. 5 помножити на 2 – це буде 10, і 10 – плюс 42, це буде 52. Це буде 52, правильно. Так, будь ласка, Діма Березуцький, наступний вираз. 25 поділити на 5, помножити на 7. 25 поділити на 5, це буде 5. І 5 помножити на 7, це буде 35. Це буде 35. Так, будь ласка, Артем Бойченко, 15 поділити на 5, помножити на 9. 3, 3 помножити на 9. 27. Так, другий стопчик починаємо. Другий стопчик, Андрюша. 30 поділити на 5 – це буде 6, і 6 додати 45 – це буде 51. Так, правильно, молодець. Вова, будь ласка. 40 поділити на 5 дорівнює 8, і плюс 8 дорівнює… Мінус. Ой, мінус 8 дорівнює 0. Дорівнює 0. Так, Льоша Ткачов, наступний вираз. Ми спочатку робимо дію множення, 5 помножити на 9 буде 45, 45 відняти 9, дорівнює 36. 36, правильно. Єгор, будь ласка. 40 поділити на 5 – це 8. 8 поділити на 4 – це 2. Це буде 2. Молодці, пригадали, повторили та закріпили. Нічого важкого немає. Так, в наших виразах на повторення якої таблиці множення, яку ми тут діділення зустрічали? Більше так, на 5. Сьогодні ми повторюємо, пригадуємо та закріплюємо таблицю множення, таблиці ділення, звичайно ж, на 5. Так, ну що ж, записали завдання чи завдання? Задача. На полі працювало 5 картоплозбиральних комбайнів, а машин для перевезення у 3 рази більше. Скільки одиниць техніки працювало у полі?
скільки працювало? Скільки працювало картоплезбиральних комбайнів? П'ять картоплозбиральних комбайнів. Так, скільки, скажіть мені, будь ласка, машин для перевезення було? У три рази більше, правильно. А що нам потрібно, ну, тобто нам невідомо, скільки було машин, правильно? Нам потрібно знати, скільки всього техніки працювало на полі. Скажіть, будь ласка, на скільки дій буде ця задача? На дві дії. Перше, що ми спочатку повинні знайти? Що нам потрібно знайти, Злата Бабич? Скільки працювало на полі машин для перевезення? Коли ми знайдемо, скільки працювало машин для перевезення, ми зможемо дати відповідь на запитання. Скільки всього техніки було на полі? Отже, скільки ж працювало машин для перевезення? Якою дією ми спрацювали? Перша дія 5, це буде 15 машин для перевезення картоплі. Картоплозбиральних машин 5, машин для перевезення 15, а разом скільки техніки? 15 додати 5. Ось така легесенька, малесенька задачка. Давно ми вже таких задачок не розв'язували. Так, це буде 20. Чого? Ну, цього там у нас чого? Всього техніки, так? 20 одиниць техніки працювало на полі. Артем, пиши, сидиш, фотографіруєш. Все. Угу. Так. Крокуємо з вами далі, а далі у нас з вами задача. І до цієї задачі у нас є такий невеличкий короткий запис. Подивіться, будь ласка. Під час збирання урожаї було зібрано 5 центнерів цибулі. 5 центнерів – це скільки? А моркви у всі 6 разів більше. Тобто нам невідомо, скільки моркви, але сказано всі 6 разів більше, ніж цибуля. Скільки було зібрано буряків, якщо їх було на 16 центнерів більше, ніж цибулі та моркви разом? Подивіться, будь ласка, на короткий запис. Давайте запишемо наш короткий запис. Перед вами на екранчику він є. Нам відомо, що 5 центнерів цибулі. Моркви невідомо, але сказано у 6 разів більше. Щоб знайти, скільки було буряків, нам спочатку потрібно знайти, скільки цибулі і моркви що? Разом. Коли ми знайдемо, скільки моркви і цибулі разом, ми тільки зможемо тоді дати відповідь на запитання, скільки було буряків, якщо їх на 16 центнерів більше, ніж моркви та цибулі разом. Тобто перша дія, будь ласка, давайте план словесний. Що ми шукаємо перше? Скільки всього цибулі? Ні, цибулі 5 центнерів. Скільки всього зібрали моркви? Перше знайшли, далі, друге. Скільки всього буряків? Ні.
Скільки друге цибулі і буряків разом? І третє тільки ми тоді знаходимо наші бурячки. Будь ласка, записуємо короткий запис. Є. Будь ласка, отже, давайте будемо зараз розв'язувати задачу. Якою дією, будь ласка, ми будемо знаходити, скільки ж, будь ласка, у нас буде моркви? Отже, перша дія це 5 помножити на 6, це буде 30 центнерів чого? Моркви. 30 центнерів моркви. Далі ми шукаємо тепер, скільки разом моркви та цибулі зібрали? 35 центнерів і цибулі, і морква. Так. Угу. Так. Так. А тепер, будь ласка, що нам відомо про буряки? Що буряків на 16 центнер було більше, ніж цибулі та моркви. Як нам знайти буряки? 16 додати плюс 35. Буде 51 центнер. 51 центнер буряків було зібрано. Так, ті, хто дописав, ручку вгору, щоб я бачила. Так, ще дописую, чекаємо. Дописали. Так, Кароліна, рівненько сядь, що ти там так нагнулася? Так. Добре, ну що ж, мої хороші, крокуємо з вами далі. І наступне завданнячко на повторення. Це у нас завдання, пригадуйте, такі завданнячка ми з вами розв'язували з буквеними даними. Так? Будь ласка, отже, пишемо посередині завдання, коли А дорівнює 2, 3, 4, 5. Це завдання самостійне. У вас має бути 4
вирази. Пригадуйте, якщо а дорівнює 2, то, будь ласка, замість що 40 відняти а, помножити на 8. Що ми робимо? Перше завданнячко, як зразок, я на повторення, то як ми маємо оформлювати завдання? То 40 відняти 2, помножити на 8, дорівнює 2, помножити на 8, скільки? 16. 16, 40 відняти 16? Дорівнює 24. Будь ласка, наступне. Якщо а подорівнює 3, то 40 помножити на а дорівнює, будь ласка, і всі наступні 3, 3, 4, 5 вже робите самостійно. Ну, одне я вам як зразок дала, а тепер, ну, будь ласка, наступні самостійно. Ми всі робимо. Я не буду далі листати. Ви самостійно це робите. Що непонятно? Ну, замість А ви підставляєте значення 3 розв'язуєте. Замість А 4, 5. І так далі. Всі 4. Саша, ну в мене уроки після уроків. Ну, в мене ну, ще один урок і все. Ну, наскільки тобі треба? Часу. Ну, часу хоча б математику я проведу зараз і це. Ну, я ж не можу підрукувати і проводити урок. Ні. Все. Все. Є? Ні. Швиденько перевіряємо, будь ласка, коментує цей вираз, якщо а дорівнює 3, то що у нас буде, будь ласка, Злата Машталер? То? Якщо а дорівнює 3, то 40 відняти а помножити на 8, дорівнює 40 відняти 3, помножити на 8, дорівнює 16. Дорівнює 16, так, правильно. А Максим, а що там дописуєш? Я не зрозуміла. Я не зрозуміла. Тут дитячі приклади. Ви що, знущаєтеся? Якщо А дорівнює 4, то, будь ласка, то, Андрюша, швиденько, 40 помножити на А, помножити на 8, 40 відняти А, помножити на 8.
40 відняти 4 – це буде 36. А ти що? Стоп. 4 помножити на 8 – це буде 32. І 40 відняти 32 – це буде 8. Це буде 8. Я не там говорити начала просто. Молодець. Так, і останнє, будь ласка, Даша, якщо А дорівнює 5, то... То мікрофон, Даша. 40 мінус А помножено на 8 дорівнює 40 мінус 5 помножено на 8 дорівнює 0. Дорівнює 0. Отже, у вас мають бути відповіді 16, 8 і 0. Дитячі приклади, шановні. Сидимо, чахнемо над ними. Так, будь ласка, ну і нарешті підходимо до домашнього завдання. Ваше домашнє завдання за презентацією. Це буде фото, яке я вам надішлю і скину. Це у вас завдання, де вам потрібно поставити на міри часу, так? Поставити знаки більше, менше, дорівнює. Так, і, будь ласка, задача. Синові 6 років, донька на 2 роки старша за брата і на 28 років молодша за тата. У скільки разів тато старший за сина? Задача на 3 дії у вас є підсказка. Будь ласка, вам потрібно буде знайти. Фото, будь ласка, я зараз сфотографую і надішлю. На цьому, будь ласка, наш урок з математики підходить до кінця. Так, і я вам надіслала посилання на проходження діагностувальної роботи з літературного читання. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, зараз не гайте часу, завдань у вас на завтра небагато, тільки математика. Поки я скину математику, ви зайдіть за посиланням і пройдіть тестування по літературному читанню. Будь ласка, на цьому наш урок закінчується і підходить до кінця. Дякую вам за увагу. Завтра, будь ласка, я нагадую, у нас з вами диктант з української мови, тому приготувати листочок в лінію чистенький, ми будемо писати на окремому листочку. Завтра діагностувальна робота із «Я досліджую світ» у вигляді тестування. Тому, будь ласка, так само буде надіслане завданнячко, яке ви маєте, будете пройти у вигляді тесту за відповідний час. Тому, будь ласка, будьте уважні. Ну і також, як завжди, математика і англійська мова, що у нас завтра повторення та закріплення. І у п'ятницю також буде діагностувальна робота. Ми йдемо з вами до завершення, до закріплення, до закінчення вже навчального року. І тому такий тиждень буде важкуватий, насичений у вигляді самостійних робіт, діагностувальних робіт, на перевірку, звичайно, ваших знань. Всі завдання мені надсилаються для перевірки. Це зрозуміло? Все, дякую вам за сьогоднішню увагу. Ви сьогодні працювали молодці і чекаю ваші роботи і надіюся, що всі все встигнете зробити без нагадувань. Все, гарного дня вам, до побачення.